Баскетбольний клуб «Одеса» вдома переміг одного з лідерів чемпіонату – «Прометея» з Кам'янського. Драматичний матч завершився з рахунком 81-79. При цьому господарі вели майже весь матч з різницею в 10-12 очок і дали змогу наблизитись гостям тільки після перерви. Найрезультативнішими гравцями серед одеситів стали Денис Носков, у нього 21 очко, Брюс Мессі та Джоель Фрізен з показниками у 15 та 14 балів відповідно. Рамел Браун оформив дабл-дабл – 11 очок і 11 підбирань. Якщо після першої половини, коли ми виграли, був паритет і по підборам, і по потерям, то во второй половині ми вторую половину проіграли і в підборі, і кількість потерь наших було гораздо більше, і принятие решения во второй половине оставляет желать лучшего. Но хорошо, что хватило того запаса, который был заработан в первой половине. И что когда началась паника, она была во второй половине, не поддались ей абсолютно все, что нашлись люди, которые все-таки хоть через атаку, но эту панику побороли, что-то забили, что-то вразумительное сделали в нападении. Для баскетбольного клубу «Одеса» ця перемога стала третьою поспіль і сьомою в суперлізі. Наступна гра відбудеться 20 грудня в Миколаєві.